Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні вже 1 листопада, 24-й рік. Пора орати. Порушуємо свої технології. Зараз кажуть, я ж казав, що я не орю вже скільки років. Да, оці поля не бачили оринки, глибокого рихлення і всього іншого. Десь більше 15 років. Що ми бачимо? Посуха, сухо, а ми бачимо, що грудок у нас немає. Чому у нас немає? Тому що у нас ось така структура землі. Бачимо, ми виорюємо, оримо ми на глибину до 40 сантиметрів. Сантиметрів тут з краю 30, а можливо 40. Ну от як так стати, то майже до коліна. Бачимо, яка структура, грудочки як розпадаються. Чому вони розпадаються? Тому що земля не замуляна. Вона має такі прошарки з коріннями. І вона дрібногрунткувата. Вся волога проходить скрізь неї. А чому ми оремо? А чому ми оремо? Тому що ось така біда. Це в усіх, на всіх полях, в усіх фермерів. Росте посадка і дуже довгі коріння. От немає чим показати. Тут, бачите, якось по краю. Ну, багато їх. Ось такі дрібні. Якось я тут орав, то немає таких великих корінь, щоб знайти вам показати. І немає. Там десь переривалися. Ну, ось і відповідь, чому ми оремо. Ми не порушуємо свої технології, ми задоволені станом землі. Вона суха, як там орять, кажуть, брили. Але подивіться, як вона розпадається. Як вона гарно розпадається, навіть в посуху. І не орали, і орати не будемо. Ось тут зробимо таке розрив кореневої, тому що, як завжди, метрів 10 від посадки є такі п'ятна, де нічого ніколи не родить. Особливо в посуху. В тих регіонах, де воно йдуть дощі, то дійсно цього можна і не помітити. Бачимо, так воно нерівно десь, тому що плуг вилазить. Ось порвали корінь. Бачимо, ось такі коріння. Ми все перервали. Все порвали. А щоб було легше, розкажу, як ми це робили. Спочатку заходимо, кидаємо землю сюди, для того, щоб рівно почати, от зараз, рівно і рівно закінчити попід дорогу. Якщо почнемо з того краю, то ми ніяк не вгадаємо. А ми зайшли з цієї сторони, спочатку положили землю на цю сторону, відорали на 4 плуга, і потім в обратну сторону трошки приглибили, якраз і нашому плугові було трошки легше йти, тому що йшли вже по ореному. Ну, така паршива оренка, тому що у нас цей плуг, він таке, на городи, десь по городах поорати, нічого ми так серйозно не робимо. Зробило, моє діло було порвати коріння. Побачимо, як воно подіє. Потрібно ще тут зарівняти, звісно, тому що це вже на 40 сантиметрів все вже висохне повністю. Я не знаю, які це дощі потрібно, щоб намочити. Але я роблю це тільки із-за, щоб порвати вже за скільки років коренева, тому що вона дуже далеко залізла. Все. Дякую за увагу. Не забуваємось підписатися. Вподобайка обов'язково. Коментарі. Що ви думаєте про це все? Правильно, неправильно? Ось така структура ґрунту. Бачимо, яка посуха не було. Ось так іде наш плуг, засліплює сонечко трошки. Ось для чого ми проводимо цю операцію. Тут у нас кущі, бачимо скільки корінь і які коріння. Ось такі коріння всі ми повиривали, ось такі здоровенні коріння, це все вирвало. І тепер буде тут більш-менш щось трошки родити.
все. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось, і буде все добре.